Рятувальники досі шукають у Карпатах туриста, який 6 січня разом із товаришем заблукав у районі гори Гимба. Сьогодні до спецоперації залучають авіацію. Пошуки за координатами GPS результату не дали. У ДСНС раніше повідомляли, що турист зателефонував другові та повідомив, що дістався невідомою йому гірської річки. Загалом у пошуках беруть участь 40 рятувальників, а також волонтери, лісники та поліцейські. Вони обстежують місцевість у Міжгірському районі. Нагадаю, одного чоловіка, що заблукав у горах, знайшли ще 7 січня, а другого шукають уже 4-ту добу. Детальніше про ситуацію на Закарпатті – далі у сюжеті. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от одного шукають. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах, повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода подекуди справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Скользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі. Адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.